Цьогоріч за парти в області сяде 125 тисяч учнів. Більше ніж 13 тисяч з них – першокласники. Освітяни краю констатують, попри фінансові труднощі, до 1 вересня готові. Чого чекати від нового навчального року, дізнаєтесь із наступного сюжету. За кілька днів 1 вересень покличе школяриків до навчальних закладів. Педагоги переконують, зустрінуть дітвору відремонтовані класи. Це попри те, що бюджет цьогоріч гривнями освітян особливо не балував. З більш ніж 40 передбачених мільйонів вдалося освоїти лише 5. Незважаючи на те, що у ряді районів такі кошти не були виділені зовсім, хочу запевнити, що усі навчальні заклади в тій чи іншій мірі готові до нового навчального року. Все це було зроблено за рахунок спонсорських коштів, батьківських коштів. Потурбувалися в освіті, аби взимку в навчальних закладах було тепло. Тема номер один – перехід на альтернативні джерела енергії. Тепло до роботи 519 котельних, що становить 96%. До прикладу, капітально відремонтовано котельні у 12 навчальних закладах, замінено 15 котлів та 7 насосів. Суттєвої економії можна було б досягти, поборовши проблему неукомплектованості навчальних закладів. Чимало сільських шкіл стоять напівпорожні. Частка таких навчальних закладів становить третину від загальної мережі. Проєкт на потужність шкіл використовується в середньому на 47%. Середня наповненість класів у школах сільської місцевості ледь перевищує 10,27 учня проти 13,2 по Україні. Головам райдержадміністрацій потрібно проаналізувати наповнюваність загальноосвітніх навчальних закладів у сільській місцевості і по можливості перевести дошкільні навчальні заклади у приміщення шкіл, адже сьогодні школи в середньому заповнені на 30-40%. Попри надзвичайно складну ситуацію з фінансуванням, потрібно шукати шляхи вирішення проблем. А от міські садочки, навпаки, тріщать по швах від кількості дітвори. У середньому по області на 100 місць – 137 дошкільнят. Найбільше не вистачає дошкільних закладів в Хмельницькому, Кам'янці-Подільському та Славуті. Втім, проблему поволі вирішують. Завершено підготовку до відкриття перших 4 груп із 12 в дошкільному закладі 36, який ми забрали в Міністерстві соціальної політики. Реорганізовано загальноосвітню школу номер 31 у НВК-31, де буде також відкрито 4 із 8 дошкільних груп, що дасть можливість збільшити охоплення дітей дошкільної освіти в мікрорайоні Виставка. Крім того, з 1 вересня в садочках області запрацює ще 7 додаткових груп. Підуть до хмельницьких навчальних закладів діти зі Сходу та Криму. Це більше сотні дошкільнят та школярів. Для даної категорії дітей створено всі умови для організації отримання якісної освіти, забезпечено підручниками, організовано харчування, медичне обслуговування, соціально-психологічний супровід для адаптації. На початок 1 вересня необхідно детально проаналізувати всіх осіб, які прибули із цих територій, і 100% їх залучити до навчально-виховного процесу. До старту навчального року посадовці зобов'язали освітян забезпечити якісним харчуванням дітвору. Свято першого дзвоника у закладах краю відбудеться 1 вересня. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини ТІ8+.